Я пізнав Дзен з мікрусом 3070. Знаєш, у свій час я також дивився тести Intel Nuke і дивувався, кому це взагалі треба. А також думкою, яке цікаве поєднання, але яке дороге задоволення. І от 26-й рік, а я тестую мікрус 3070. І приємно здивований з його продуктивності, його потужності і те, як Dell і інші компанії розвинули способи кріплень. Ці пристрої в основному були розроблені для корпоративного користувача і працівників державного сектору. Але запевнюю тебе, ця маленька коробка здатна здивувати навіть домашнього користувача. Але все по порядку. Повна назва Dell Optiplex 3070 Micro 2020 року. Вигляд спереду і ззаду досить стандартний для подібних мікрусів. Порти USB 3.1 і вихід на наушники, якого немає з задньої сторони. А задня сторона відповідає за відеовиходи і USB-A 3.1. Для цієї коробки також потрібно і малий блок живлення на 65 Вт на тонкому роз'ємі. 3070 розбирати і модифікувати надзвичайно легко. Це таке міні-лего набір для користувача розміром 17 на 18 см. У задній частині 3070 є гвинт, який дозволяє зняти верхню кришку і отримати доступ до всіх частин. В комплекті йде сашетка. Для диску 2,5 дюйма я вибрав ставити туди HDD, але в тестах для порівняння швидкості і тестів буде SSD. У версії 3070 Micro 2020 року мені більше подобається те, що розміщення динаміку знаходиться не просто на корпусі охолодження, а сам конектор динаміку також знаходиться рядом з конектором вентилятора. В новіших версіях його перенесли ближче до Wi-Fi, і в цій версії динамік прикручений гвинтами. В новішій версії там фіксатор. Динамік 4 Ом на 1 Вт. До речі, відносно недорогий – 300 гривень. Про оперативну пам'ять і процесор поговоримо в розділі специфікація. Їхня заміна і чистка вентилятора надзвичайно проста та інтуїтивна. Просто відщолкнути фіксатори, вийняти охолодження і все в прямому доступі. Масивний радіатор, повноцінний сокет, оперативна пам'ять, яка напряму охолоджується вентилятором. Все це доступно в 3,5 см товщини. Люблю технології. Додатково на радіаторі є стрілка напряму виходу гарячого повітря, щоб не перепутати розміщення радіатора. Також вам доступно слот M2 NVMe. І що цікавіше, є гвинт для монтування диску розміром 2230 на 3 см і 2280 8 см. Офіційно в документації сказано, що є можливість монтувати до 2 ТБ, але думаю, що реального обмеження немає. І можеш монтувати і 3, і 4 ТБ. Головне, щоб хватило грошей. Легкий доступ, щоб замінити батарейку CMOS CR2032. На материнській платі стоїть синій джампер і 6 контактів поруч із батареєю CMOS. Материнська плата має інструкцію, в якій 2 контакти призначені для очищення CMOS. Пін 1, 2 – це очищення CMOS. Стандартно джампер стоїть на пінах 3, 4. Перемісти синій джампер на 1, 2 на 10-15 секунд, а потім поверни на піни 3-4. Також біля пінів CMOS є додатковий відеовихід, тобто можна купити перехідник на DisplayPort 1.2, HDMI 2.0, VGA, Serial PCI через 2 і під'єднати його до материнської плати. Не забуваємо, що на материнці є слот на Wi-Fi карти, і це мега фіча, так як, наприклад, я мав версію без Wi-Fi, але в мене був комплект з Optiplex 3080 SFF і його антенками, і вуаля, воно все запрацювало без проблем і прямо з коробки, навіть враховуючи, що антенки від великої версії. Єдине, що розміщення антен потім поміняв, щоб нічого не закоротило. Швидкість розбирання 2х. Посилання на всі файли та матеріали для цього комп'ютера я залишу в телеграм-каналі. Не забудьте підписатися, вподобати відео та залишити коментар, і продовжуємо. BIOS тут версії 1.35 з 2025 року і має всі функції на любе бажання. При тому BIOS має версію і можливість виключити, включити Legacy. Показую інформацію про процесор, оперативну пам'ять і те, чи працює вона в двохканалі. З головних пунктів зверну увагу на те, що можна включити підтримку Write-On або ж AHCI. Окремо, що зручно, можна включити, виключити кожний слот SSD. Все остальне стандартне. TPM 2.0, віртуалізація доступні. BIOS Event Log слухняно записує всі помилки. Пребут на F12 дозволяє зробити райт, обновити BIOS. І Dell Diagnostic повноцінний, дозволяє перевірити окремо кожен компонент. Надзвичайно корисна і проста річ для користувача. Специфікація модифікація Optiplex 3070 Micro досить базова. У них використовуються в основному процесори Intel 8 і 9 покоління, список яких виведено на екрані. Mi i5 9500T має ніби TDP 35 Вт, але стабільно працює на 40 Вт.
Про це поговоримо в розділі тестів. Поки переглядаємо всі технічні характеристики, то скажу 3 головні тези. Перше, раджу процесори мінімум i5. З цікавості раджу попробувати i7. i3 в цих конфігураціях слабуваті, а тим більше всякі Pentium Gold, Celeron, то взагалі не раджу брати. 2. Це взагалі ідеальна прикроватна коробка або офісна коробка для задач із базовими задачами і енергоефективна. А от те, що мене реально здивувало, так це наскільки Dell розвинули систему кріплень для мікроверсій. І це цікаво. Давайте глянемо кожен. Почнемо з банальної підставки для вертикальної підтримки, так як мікро мав ніжки гумові для горизонтального розміщення, але немає для вертикальної. Тому придумали таку підставку, щоб був стабільним. А от далі версії кріплення, які ідеально підходять для офісного використання. Dell Optiplex Micro MFS18. Компактне монтажне рішення, яке перетворює монітор в таке I/O. All-in-one. Моноблок можна адаптувати до вашого оточення, дозволяючи керувати кабелями та регулювати висоту, нахил, обертання монітора. Підходять монітори від 19 дюймів до 27 дюймів. Dell UltraSharp P, E і C серії. Це так фактично більш розпрацьована нога монітора. Подібне кріплення по своїй логіці це кріплення Dell DualVesa з адаптерним кронштейном. Розроблений для настільних комп'ютерів Dell Pro Micro, Optiplex Micro та Dell Scene Client. Він акуратно розміщує сумісні десктопи між монітором, сумісним із VESA, і кронштейном монітора для економії місця та ефективної конфігурації. І окремо ще є кріплення типу I/O All-in-One для моніторів серії E. Те, що уже більш важливо для домашніх користувачів, так це нижнє кріплення для стола. І окремо навіть створене кріплення з DVD. Максимально підтримується 64 ГБ оперативної пам'яті DDR4 із цікавою нотаткою. На процесорах i5 та i7 працює на частоті 2666 МГц. І навіть якщо ти поставиш плашки 3200 МГц, Optiplex 3070 перетактує їх на 2666 МГц. А на процесорах Celeron, Pentium та i3 частота оперативної пам'яті буде 2400. Тут є повноцінний слот на модуль Wi-Fi, розпаяний на материнці. Згідно специфікації, офіційно ти можеш замонтувати Qualcomm 9377 та версії 61X4A та Intel 9560. У мене не було саме цих моделей, але був модем Dell DW1820. Насправді це чіпсет Qualcomm. Це модем з Dell Optiplex 3080 SFF із його антенами. Звичайно, вони сюди не підходять, але у мене швидкості сягали до 100 Мбіт на секунду. Офіційно кабель Wi-Fi виходить до задньої частини корпусу і швидкість збільшиться, якщо прикрутити пластиковий штекер антенну. Dell Support Assist – корисна програма, яка дозволяє обновити базові і не тільки базові драйвера, BIOS, протестувати комп'ютер і переглянути базову інформацію, як серійний номер та інше. 3070 Micro офіційно має підтримку Windows 11 і Ubuntu 18.04 LTS. Що цікавіше, для китайського ринку є підтримка Windows 11 China і Neo Clean. І все це окремо для Китаю. Також на сторінці Dell є інструкція, як обновлювати BIOS з Windows 11 і Ubuntu. А Reddit просто завалений тематиками. Як з нього зробити домашній сервер для файлів і яку ОС краще вибрати. Про монтаж динаміка і його параметри я розказував раніше, але більш цікавим є програма Max Audio Pro, яка більш детально дозволяє налаштувати підключені динаміки або наушники. Має вбудований еквалайзер і головне запам'ятати, не ігнорувати цю програму. Деяких користувачів була така проблема, якщо не встановлена програма, то наушники неправильно відображаються і не відтворюється звук. Тепер подивимося більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна. Не варто втикати, ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. І особливість це програма, яка використовує тільки одне ядро. І її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Працювати за AutoCAD комфортно. І мікро справляється з роботою. І 5 стабільно тут працює. Для порівняння показані тест CPU Z Cinebench R23 і 2024, Blender Bench, AIDA 64 Memory, AIDA GPU, Crystal Disk Mark для слоту M2 і SATA 3, GPU Z для ознайомлення. Відповідно, всі тести порівняння показують хорошу продуктивність для i5 9500T для такої маленької коробки. В тестах і під час навантаження стабільно працює в 35 Вт при 2,85 ГГц, при рендері і в теплорежимі до 77 градусів Цельсія. i5 9500T добре справляється з V-Ray. Рендер за 1 годину 17 хвилин, і це фактично результат на рівні мобільного, ноутбучного i7
8750H. Але сама робота процесора у такому лагідному теплорежимі це просто чудово. Я давно не бачив таких комп'ютерів з такими малими теплопакетами і такою гарною продуктивністю. Тобто процесора вам хватить навіть для продуктивних і важких програм. Intel Graphics остання версія 31.0.101.21.34, яку можна завантажити через Intel Support. Superposition відеокарта видає нормальний результат, як на 26 рік, хватає для роботи. Я з цікавості навіть встановив Mafia 2 і на мінімальних налаштуваннях 1366 на 768 пікселів навіть запустив і пограв в 20 FPS. Але є такі дивні артефакти, полоси, чорні блимання. Видно, що графіка не справляється. В YouTube 4K немає жодних проблем зі вторгненням фільмів. Використовую його як домашній міні-кінотеатр і дивився Володаря перснів на ньому. На зовнішніх динаміках системи 2.1. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Інсту, ставимо подобайку, комент. Не соромтесь також питати про ноути та компи.